Кажуть, що російсько-українська війна 22-го року – це війна арти. Тому військове телебачення вирушило до 92-ї бригади імені отамана Івана Сірка, щоб з'ясувати, як живуть, працюють та перемагають українські боги війни. Нам вдалося залучити до розмови Сергія, командира дивізіону, та Влада, командира батареї САУ. Є такий вислів у нас в артилерії Збройних силах, що під артилерії береже кров піхоти. Тобто, чим краще ми попрацювали, тим легше піхоті. А чим легше піхоті, тим ми більше матимемо шанси на успіх в виконанні тих чи інших завдань. Але все одно, артилерія, вона більш це такий інтелектуальний рід військ, тому що дуже багато чого потрібно знати, дуже багато потрібно читати. Є там ціла стопка літератури, яку потрібно знати. Просто там, є такі моменти, що зараз показало, що в цій війні, можливо, воно і не актуальне, а є такі моменти, що рятують життя. Тому це вже творчий процес. Взагалі це все офіцерське життя і військова справа – це в основному творчий процес. У них САУ ті ж самі, системи ті ж самі, комплектація машин та ж сама, якоїсь кардинальної відмінності немає. Чесно говоря, в нашу сторону сильно зіграло, тому що у них до сих пор для нас в армії є таке поняття, як СВО. Як вони виставляють 6 машин в ряд, поки вони всіх зорієнтують, поки розставлять машини. До першого пострілу це в них виходить хвилин 30-40. А ми ж вибрали тактику високої маневреності. Тобто, чесно говоря, мені проще взяти 2 машини, виїхати 2 машинами, підняти безпілотник, кілька снарядів кинути, щоб пристріляти, і точно вразити ціль. Трохи розуміюсь на тактиці, навіть трохи там розуміюсь на оперативно-тактичному мистецтві. Зовсім трохи, але, я не розумію деяких їхніх там рішень, кроків, дій і решти. На що вони так роблять, що воно їм дає. Можливо, там хтось тупить на якихось етапах. Є поняття, наприклад, воювати з армією професіоналів. Це дуже важка і страшна війна. Є ще поняття воювати з армією дураків. Вони насправді вони не менш небезпечніші, ніж ті професіонали, тому що від професіонала ти чого сподіваєшся? Там очікуєш. А стоїш ти наприклад, на вогневій позиції і все, знаєш, що якщо працює професіонал, як він буде працювати, тобто методи обстрілу, способи обстрілу, як він буде вести вогневе ураження. А якщо з тобою дураки воюють, їх не можна назвати дураками, бо це є недооцінка противника, що є ошибкою. Але, наприклад, вони кидають таких на дурачка. Кинули туди один. І оці дурачки, вони, відносно точно летять. І я розумію, як артилерист, прилетів наприклад, один снаряд і все. Була тишина, один прилетів, відносно поряд. Все нормально, ніхто техніка ціла, люди цілі, все добре. Але він відносно рядом ліг. І все, і більше нічого ніколи не прилітало. Оце один раз було і просто ходиш і думаєш, що це воно таке було. Це, я кажу, це або екіпаж щось десь пучок пороха не вийняв, неправильно скомплектував заряд, скажімо так. І воно не туди полетіло, або, просто не туди навелися, або просто туди стрільнуло, я не знаю. Тобто, якщо ведеться вогневе ураження, то одним снарядом це не робиться.
Ну, це не робиться одним снарядом. Все, типу, тишина, один прилетів і все. Хаотичні обстріли – це основа російської філософії ведення війни. В Харкові ця терористична практика зробила з району, де мешкало понад 500 тисяч людей, суцільне місто-привид. Цікавий дуже був день, дуже цікавий. Але він щось такий годин, я не знаю, в ньому 70 було в тому, да? 24-му. Годин 70 мінімум в 24-му, 02-му було. Перші 3 дня я вважаю, що хуже них вже не буде нічого. Тому що, виходить, коли підрозділи противника перейшли державну границю, а моя батарея батальйоном працювали на Куп'янському напрямку. Тобто, звідки основна маса сил йшла на Ізюм і на Харків. Дзвонить мені Прип'ять і каже: ти де? Я говорю, на визначеному місці. Каже, бігом їдь звідти, там вже зліва, справа населені пункти не наші. І я давай галопом їхати, а там, як то за іронією долі, машина почала ламатися там. Наступальний бій. От, коли ми наступаємо, знаємо оборону противника. А є коли, допустимо, ми в обороні. От ми знаємо, у нас вже є підготовлені маршрути, ми вже приблизно уявляємо, звідки буде наступати противник. А зустрічний бій – це така штука. Ну, там все, чесно говоря, весь упор йде на удачу. От просто на удачу. І коли це все почалось, хто цього не ожидав, у нас було дуже мало розвідувальної інформації про противника. Багато, завдяки місцевим, багато хто дзвонив, казав, от вони вже там зайшли з того села, чи, допустимо, вони вже там підходять. І сама інтенсивність бойових дій була настільки висока, що перші 4 дня я не спав взагалі. Їсти, спати що в мене, що в моїх старших начальників на це часу взагалі не було. Та різне було, і танки були, і скупчення техніки, і там такі відносно сафарі було, коли вони відступали і біжать табуном, там чоловік 50 по польовій дорозі. Табуном просто біжать. А я це бачу, ну і там коригую вогонь і їх переслідую, щоб їм ефектніше, вони ж на навчаннях. А що це за навчання? Просто бігати. Повинен щось гупати рядом. Він там був для евакуації там, якоїсь високопосадової особи, можливо, для евакуації там, поранених. Там, ну, сів в вертоліт вночі, рано зранку, скажімо так. От. І ввечері його не було, а зранку каже, що там вертоліт стоїть. Ну і все, почали по ньому працювати. Працювали, ну там як, прямого попадання в лопасті, що там залітає, все розривається, ні, такого не було. А було, що ну там в 5, там, в 10 метрів, дуже багато таких влучань було. Ну там поряд, дуже-дуже поряд, плюс стрільба велася на осколкову дію, тому його дуже, скажімо так, посікло. Він вже став як друшлаг. Залпом 333!
Тут то, що ми виїжджаємо, стріляємо, то ми учасники дуелі в цей момент. Тобто ми стріляємо, наприклад, там по живій силі вогневим засобам противника, піхоті, скажімо так, да, там, допустим, по техніці, там, по різні цілі є. А десь у них працює, там, наприклад, безпілотний літальний апарат в небі або там якісь радіолокаційні там, засоби розвідки. І вони виявляють, і тут вже йде час, плюс треба розуміти ситуацію. Якщо там впало десь біля тебе, там, наприклад, перед тобою впало там метрів 200 і за тобою метрів 100, то це не треба там стояти. Не треба там стояти. Це щось підказує, що треба туди уїжджати. От і все. Особливо, найстрашніше це такі відносно, це танк, і можливо ПТУР. ПТУР, ми не виїжджаємо так, щоб, і танк, в принципі, теж там ми не особо, це більше як на КСП. От танк це найстрашніше, бо воно спочатку там, чуєш вихід і одразу приход. І одразу приход, і воно, тобто одразу. А решта там ще секунди-дві, щоб упасти, прижатись до рідної землі. Знаєте, в чому особливість 92-ї бригади? Тому що майже весь особовий склад, який служить в 92-й бригаді, це всі харків'яни. І коли почався великомасштабний наступ Росії, вони бачили, що вони прийшли на Харківську область. Є багато людей тут, в яких родичі на тимчасово окупованих територіях в Харківській області. І бачачи, як орди орків поплюжать, грабують, гвалтують жінок і дітей, їхніх знайомих у селах, в яких вони живуть, це, чесно говоря, дуже злить наш особовий склад, і вони хочуть як можна швидше їх відсюди вигнати, і щоб кожен з цих, получив по заслугам. У нас взагалі, на сьогоднішній день в Збройних силах є одне велике завдання. Це зробити так, щоб у нас в Україні всі були, хороші москалі. Всі знають, хто такий хороший москаль, грубо кажучи, не буду на цього акцентувати увагу, але у нас є одне завдання – це зробити так, щоб або вони стали хорошими, як то кажуть, або їх тут взагалі не було. Оце основне завдання. І зараз такий етап позиційної, скажімо, оборони. Зовсім не так давно був наступ, і треба укріпити трішечки позиції, щоб рухатись далі. Тому що просто йти вперед, це руська тема, просто йти вперед. Не працює, то зжигають їх колонами. Це треба маневрувати там скачками такими, закріплятися. От вони зараз закріпляються і а ми працюємо. Ми працюємо, щоб тих ставало все менше і менше. І чим менше їх, тим проще іншим. Там всім проще. Небо стає чище, я не знаю, сонечко яскравіше з кожним меншим москалем на Україні. Вот я полуприцел 636, кутовер 1590, готов к заряду.